Хлопчик, 7-річний, в головах лежав 17-річний, умственно відстала дитина, і збоку з нього лежав 15-річний насильник. Він до цього зґвалтував. До речі, він майже зґвалтував виховательку. Про це мені директор вже наш Святослав розповідав. Заскочив, спів другий вихователь, пішли дітки на вулицю, і він її вже повалив на кроваті і так далі. Відтягли його. І такі діагнози, коли вони проходять медосвод, потім в Полтаві у нас, як мені розповіли самі медики, там, не знаю, є така негласна домовленість, жорсткі діагнози не писати при поступленні в центр. Тобто, можна писати, що він неадекват, але те, що дитина з топором 15-річня ганяється за батьком і матір'ю, вона, здається, до сих пір у нас ще в центрі, дівчинка 15-річня, то, що в них дії граничать з криміналом, про це ми не пишемо. І помилка Святослава була в тому, що він повинен був в лікарні розповісти, що цей пацан, до цього він в шишаках ізнасилував свою сестру сводну і попав сюди в центр. На канікулах це відбулося. І він до цього схильний. Він повинен був це розказати. Я думаю, тоді вже медики ніяк їх не положили. Це перше, що стосується.